Вітаю! В ефірі «Книга скарг». Цей проєкт створено спеціально для того, аби ми не лише знали наші права, а й могли їх за потреби відстояти. Справа про пломбу на електролічильнику у пошуках істини. Від українців все частіше можна почути скарги на методи роботи підприємств, які надають ті чи інші комунальні послуги. Мовляв, інколи вони зловживають своїм монопольним становищем, а споживачам дедалі важче відстоювати у них свої права. Пенсіонерка Раїса Діденчук – власниця невеликої перукарні в одному з мікрорайонів Хмельницького. Жінка бідкається, бізнес не приносить очікуваних прибутків, а тут ще й проблеми з Хмельницькобленерго, як сніг на голову. Вже вдруге за кілька останніх років. Два роки тому обленерго. У мене йшов ремонт в цей час. Прийшли хлопці і сказали, що там сидить павучок. В лічильнику, значить, було вмішательство. Ходили вони 9 місяців, поки я не відкрилась. Коли відкрилась, за 2 місяці знову прийшли, зняли лічильник. На перевірку. Зняли лічильник на перевірку. Поки я не пішла, почала писати жалоби везде. Після цього закрилася ця справа. Пройшло 2 роки рівно. Прийшли хлопці перевіряти лічильник нібито. Був перукар і електрик там, працював електрик. От. Після цього що вони там робили, попросили стільчик, що вони заглядали коло того лічильника. Дівчата дзвонять і кажуть, що були і казали, що там є порушення. Я кажу, чому мене не пригласили? Сказали, що вам зателефонують. Мені зателефонували через декілька днів, може 10 днів, я не знаю, я вже забула за цю історію. Прийшли, нам треба зустрітися у вас на об'єкті. Прийшли на об'єкт. Там приміщення дуже маленьке, там 2 на 2 і крісло стоїть. От. Вони зайшли, що вони там робили? Я нічого, мене туди не запросили. Зняли лічильник, сказали, що було вмішательство опять. Хоча в мене 25 квадратів площі, я ежемесячно плачу 1000 кВт за електроенергію. Опалення в мене економне, інфракрасне. Економне опалення 360 кВт бере в місяць. Мені смислу туди лізти немає, бо я плачу ежемесячно. Що вони там робили, я не знаю. Це вони, мабуть, отомстити мені захотіли за той 15-й рік, я так думаю. Бо ті самі люди прийшли, ті самі те саме. Ну і все, і от зараз визвали на комісію. На комісії, де розглядалось питання Раїси Діденчук, яблуку ніде було впасти. Дізнавшись, що Раїса Тихонівна запросила журналістів, енергетики залучили до засідання представників різних підрозділів компанії. Під час дійсно першого візиту ви не були присутні. Відповідно, перевірка, оскільки власника не було, перевірка не здійснювалася. Я там рядом живу. Ну, можливо, мені вас... сказали, що мені зателефонують. Ну от, вам і зателефонували, тобто без вас там ніяких дій не проводили. Як це ніяких дій? Перукар каже, попросили стільчик, що вони там робили, я не бачила. Мене туди ніхто, там отака коморочка, де та саме, і крісло стоїть. Що вони там робили, ніхто не знає. Да, дійсно, перший раз вас не було, відповідно, прийняте було рішення на другу технічну перевірку, на друге обстеження запросити вас. Під час якої... Хто порушив пломбу? 25 квадратів. Економне опалення. Подивіться, це яке... я ежемесячно плачу. Пожалуйста. Це яке відношення має до відношення? Того як факту, це? Який... Там 50 літрів бойлер, і економне опалення, все, більше нічого, і 5 лампочок економ. 2000, до 2000 гривень я плачу ежемесячно. Раз вони прийшли, вас не було, і відповідно... І відповідно, в мене є свідки, що вони там щось робили. Значить, Раїса... Вони попросили стульчик, значить... лізли до щотика. Що вони там робили, я не знаю. Раїса Тихонівна, значить, той комплекс робіт, який там проведений, він не робиться за 3-5 минут в момент, коли люди просто знімали контрольний зйом. Просто знімали контрольний зйом. Відповідно, через 10 днів з вами дійсно було созвонено і відповідно здійснена нова чергова перевірка. А чому мене той день не пригласили?
Можливо, вас не було. Я це була. Ви за та ви мені зараз дзвонив електрик, каже, що шановна Раїса Тихонівна, я ще раз повторюся, що з метою захисту власних інтересів ви зараз можете казати будь-що. І ви теж. Я захищаю інтереси компанії, а не власні інтереси. Начальник дільниці Хмельницького міського РЕМ Юрій Ставісюк запевняє, що його підлеглі були в перукарні не більше 5 хвилин. Не перший раз мої працівники, коли прийшли на обстеження, от був працівник ваш, орендонаймач, який там працював, який дав дозвіл відповідно зайти їм щитову і зняти показники. Після того, як вони провели обстеження тієї щитової, я розумію, що у вас не було, але була людина, яка і по факту... Він каже, позвонити Тихону, не треба. Послухайте. Чому? Це приймає рішення та людина, яка знаходилась на той момент в перукарні і дала дозвіл. Після того, як вони обстежили дану щитову от, і звірили фотографії в базі даних, відповідно виявили, що є невідповідність по фотознімках і по тому. Через то термін був через 10 днів. І через то мене вже тоді до вас запросили, і тоді ми вже разом вже з вами розбиралися. Ну я там не дивилася, ви мене не пригласили туди. Навіть та процедура, яка виконана і на що написаний акт, вона потребує технічної роботи не на 5 хвилин і не на 10, повірте. Я перепрошую, отримати цю фотофіксацію можна? Щоб перевірити її на екзів дані. Ми її будемо надавати в судовому порядку. Тобто, якщо буде судове рішення, ми відповідно будемо надавати туди. Значить, да? Тут щось не чисто. Це ви так думаєте? Чисто, ви, шановний, можете собі робити власні висновки будь-які. Після палкої дискусії з Раїсою Діденчук, директор Хмельницького міського РЕМ Сергій Олійник запропонував відправити її електролічильник на незалежну експертизу. Раїса Тихонівна не заперечувала. Пропоную даний лічильник, який був знятий і опломбований пломбою одноразовою С34035738, за згодою, в разі вашої згоди, направити на експертизу. Експертиза буде проведена за кошти компанії. Відповідно, в разі підтвердження, ну і подальшого, я так розумію, судового процесу, то ці кошти необхідно буде потім сплатити вам. Тепер до того, до самого характеру порушення, який тут вказаний в самому акті. Тобто, пломба Держспоживстандарту невизначеного зразка. Її демонтаж і її, тобто в нас є фотофіксація старої пломби в хорошому розрішенні досить зблизька, і пломба, яка є встановлена зараз на лічильнику, яка упакована, вони відрізняються, будемо так казати, і для її монтажа, демонтажа, а відповідно проведення певних технічних операцій з лічильником 2, 3, 5, 10 хвилин досить мало. І якщо за згодою ніхто туди не ламався, якщо були зафіксовані якісь правопорушення, поліція не викликалася, тобто просто був знятий контрольний зйом і здійснена фотофіксація. Дане порушення, його можна встановити в разі незгоди споживача, тільки експертиза. Експертиза не Обленерго проводить, це проводить в інституті, в Києві, науково-дослідному інституті від Міністерства внутрішніх справ. Тобто ні вашого представника там немає, ні нашого представника, проводить Міністерство внутрішніх справ дану експертизу. Якщо ви на це погоджуєтесь, то пропоную той лічильник туди направити. Раїса Тихонівна обурена звинуваченнями на свою адресу. От він мені каже сьогодні, що там пломби не ті. Я що, пломби ставлю? Чи в мене є якийсь інтерес в тому, щоб мені щось там робити в тому счетчику? У мене немає інтересу, тому що я плачу ежемесячно більше 2000 гривень за електроенергію. І другий раз, коли вже знімали лічильник, мене туди не пригласили, мені не показали, що там от подивіться, от пломба, то все. Мені нічого не показали цього. Мені написали акт, який я не підписала. Я з ним не згодна була. А з чим саме там ви не згодні в акті? Ну, що там порушена пломба. Я з тим не згодна, бо я її не чіпала, тої пломби. Тому я не знаю, я тому не підписувала акт. Щоб на власні очі побачити місце подій, ми завітали до перукарні Раїси Діденчук. Перукар Сніжана показала нам, де розміщується бокс з електролічильником. Нині він відкритий і порожній. А ще розповіла, що ж відбувалося у перукарні під час візиту інспекторів.
Прийшов мужчина, сказав, що він представився, показав удостовірення, що він з РЕМ, як воно правильно. Все, і попросив дозволу зняти лічильник. Ну, не лічильник, а показники з лічильника. Я сказала, можна, і все, він зайшов туди. І дуже довго були, не знаю, що вони тут робили. Щось знімали, щось їм було не видно, стульчик підставляли, щось знімали на телефон, кудись дзвонили. Ну, в общем, дуже довго були. Хвилин 20-30, а то і більше. Я була, спитала, кажу, що так довго, що ви так сьогодні щось довго? Вони кажуть, що щось там їм не видно, не вистачає світла, щось вони там брали стульчик, щось там на телефон знімали. В общем, ну так, нічого особливого. Тобто мені вони нічого такого не пояснювали. Електрик, який зайшов до перукарні під час візиту інспекторів, розповідає, вони пробули там не 5 хвилин, а значно довше. Діло рейсики мали, отоплення електричне, опускав термометр. Карні. Парикмахерство. В это время там уже были два представителя энергохозяйства, которые без Раисы Тихоновны занимались, когда я у них спросил, что там, ребята, у вас произошло, мы перезвоним, мы скажем, проблем нет. Единственное, что они попросили, это отключить отопление, они делали замеры. Что они делали, я не знаю и не видел. Переглянувши на прохання Раїси Діденчук акт про порушення, який склали інспектори під час свого візиту, електрик звернув увагу на те, що в ньому не зазначено номера пломби, яка нібито була не встановленого зразка. Електролічильник знято на комісію. Номер щотчика, показання електрощотчика, не указано номера пломб, які знято. Тільки указано, що зняті пломби в пакете опломбированы пломбой, которую они уже сами поставили. А номера пломб, которые они снимали, не указаны. Номер пломбы – это есть мастер, который устанавливал счетчик и опломбировал его, и внешнюю коробку. Они идут номерные, то есть именные. Они идут все под роспись. И человек, который устанавливал, он за эту пломбу расписывается. Номер пломбы установлено тогда-то и там-то. А здесь этого вообще нет. Запись есть только о том, что пломбы сняты и запечатаны в другой пакет. Какие пломбы были сняты, здесь не указано. Ни номеров. Там идет указание номера пломбы и дата установки. Раїса Діденчук не збирається сидіти, склавши руки. Планує відстоювати свої права. Я буду звертатись. Я буду звертатись в обленерго до начальника. Я буду звертатись далі. В самооборону буду писати опять. Буду писати десь, мене хай захищають, тому що я вже більше так не можу. Не дають працювати. А на сьогодні все. З вами була книга «Скарг» та я автор і ведуча Наталя Сідова. До нових скарг!